Розв'яжемо задачку. Прочитаємо умову уважно. За час літніх канікул Семенко отримав 38 смс-повідомлень, а Іринка – 26. Питання. Наскільки менше смс-повідомлень отримала Іринка, ніж Семенко? У нас в задачі розповідається про двох дітей – Семенка та Іринку. І про смс-повідомлення, які надсилали їм. Число 38 означає, скільки повідомлень одержав Семенко. Число 26 означає, скільки повідомлень одержала Іринка. Питання задачі – наскільки менше одержала Іринка? Якщо у нас в задачі є питання «наскільки менше», то це задача на різницеве порівняння. І в записі короткої умови ми використаємо порівняльну дужечку. Запишемо умову. Семенко, Іринка. Семенко отримав 38 смс. А Іринка – 26. На скільки смс менше? Проаналізуємо задачу. Міркуємо так. Нам потрібно узнати, наскільки менше одне число за інше. Тобто нам потрібно порівняти два числа. Правило порівняння. Для того, щоб порівняти два числа, потрібно від більшого відняти менше. У нас є два числа. 38 і 26. 38 – більше число, 26 – менше. При їх порівнянні ми від 38 віднімаємо 26. Запишемо. Віднімати будемо по розрядах. 30 мінус 20 буде 10. Від 8 відняти 6 вийде 2. 10 плюс 2 – 12. СМС. Ми знайшли, наскільки СМС менше одержала Іринка. На 12 число 26 менше, ніж число 38. Коли будемо записувати відповідь, уважно і ще раз перечитаємо питання. Наскільки менше? Наскільки менше? Не забудемо написати «на». На 12 смс менше. Задачі на різницеве порівняння розв'язуються відніманням. Для того, щоб порівняти два числа, потрібно від більшого відняти менше.